у випуску про таке. Міжнародний турнір із дзюдо, як малеча змагалася за першість. Благодійна вистава, дітей навчали любити. Перезахоронення солдат. 40 бійців Другої світової похоронили за всіма християнськими традиціями. Пані Валентина – надзвичайна жінка, хоча на вигляд – пересічна бабуся, яку можна зустріти чи не біля кожного під'їзду. З нами вона поділилася своєю історією. Розповіла, як після першого року війни втратила чоловіка і вирішила сама піти на передову на всі 4 роки у танкові війська. Навіть брала участь у Сталінградській битві. Починала ж свій шлях у військовому госпіталі. На цей госпіталь, як воєнний, чому-то повертався. Вначалі в тил, коли почалося відступлення, я відмовилась. У мене погиб муж вже к тому часу. Вот. І я тільки захотіла бути в бойовій часі. Бажання здійснилося. Пані Валентину направили санінструктором 2-го окремого танкового батальйону. І з сумом розповідає про найважчий момент Сталінградської битви. Остався один танк, который стоял и не двигался, прямой наводкой бил по немцам, и горстка людей. Потому что потом, уже позже я узнала, что из каждых 100 бойцов, которые, танкистов, которые прибыли под Сталинград, осталось невредимых 3, і 5 ще відправлені були в госпіталі, а самі погибли там. Після 45-го повернулася додому. Викладала в школі основи безпеки життєдіяльності. Наразі їй 95. Вдруге вийшла заміж і має вже 6 правнуків. Ці весняні дні для пані Валентини особливі, як і для всіх, хто сьогодні зібрався біля меморіалу. Віддати останню військову честь воякам, з якими колись воювали пліч-о-пліч. Сказати спасибі тим бійцям, які ще знаходять останки наших товаришів і ховають їх. Дай Бог їм здоров'я у їхній тяжкій, але славній роботі. Звуки оркестру знаменують початок мітингу реквієму українським радянським військовим. Колись вони віддали своє життя, аби захистити Київ. Їх розшукали лише нещодавно. Зараз їм складають шану і колишні військові побратими, і юне покоління, яке про війну знає лише з кінофільмів та розповідей ветеранів. Всього 45 солдатів, з яких ідентифікувати вдалося лише 4. Із 45 піднятих останків, 4 нам вдалося ідентифікувати. Одного по бойовій награді, медаль за бойові заслуги, один по надписам на котелці і 2 по даним солдатських медальйонів. Всі 45 солдатів поховані за усіма християнськими звичаями в братській могилі, а їх особисті речі будуть передані в музей військової археології. Вічна пам'ять героям. Китки, больові прийоми та утримання – така основна складова японського бойового мистецтва – дзюдо, що у перекладі означає «м'який шлях». Перед юними дзюдоїстами ставляться цілі фізичного виховання, підготовку до рукопашного бою та вдосконалення свідомості. Від кожного спортсмена такий вид спорту вимагає дисципліни, наполегливості, самоконтролю та розуміння між успіхом і необхідними для його досягненням зусиллями. Знаєте, я вважаю, що необхідно підтримувати українське дзюдо, українську і всі види боротьби. Ось, і це дуже важливо, що діти, молоді люди займаються цим видом спорту, оскільки дзюдо це не просто спорт, це філософія життя. Тому дуже добре, що малі діти вже з самого початку привчаються і бути організованими, і досягати мети, і займатися спортом задля розвитку і здорового способу життя. І щоб діти більше часу проводили не на вулиці, так, а саме цілеспрямовано займалися спортом. І саме дзюдо – це той спорт, який комплексно розвиває дитину і громадянина.
До свята Дня Перемоги випробувати себе на міць до Вишневого з'їхалося близько 300 юних дзюдоїстів з різних куточків світу. Відкривали свято спорту поважні гості. Одним з них був посол Франції в Україні Сільвен Ріголе. Ну, дуже радий, дуже радий бачити так багато молодих людей, які спорт ділять, юду. Здесь, ну, спорт всі знають, що це хорошо для здоров'я, ну, це дуже хорошо зустріти друзів. Там теж і інші країни, Молдова і Грузія, наприклад. Це хорошо для дружби між країнами, міром. І, ну, знаєте, во Франції теж юдо дуже важливо, у нас хороший чемпіон. Ну, в Україні теж. І тут це будущий чемпіон із України, звісно. За перемогу у 22-му міжнародному турнірі з дзюдо приїхали боротися команди з Польщі, Білорусі, Грузії, Молдови. Також було й чимало гостей з різних областей України – Черкаси, Рівне, Миколаїв, Маріуполь, Харків, Київ та місто Вишневе. У такому виді спорту сила не головне. Перевагу мали спортсмени із швидким розумом та більшою витривалістю. В особистих сутичках зійшлися діти 2004 та 5 років народження. З кожної із команд були представлені різні вагові категорії. Дзюдоїсти використовували увесь арсенал прийомів та настанови тренерів, щоб покласти суперника на татамі. Довольний ніколи не будеш. Коли чемпіонами світу стануть, тоді довольними будемо. Ну, вони хороші, вони стараються. І ці теж, українці всі теж стараються. Це спорт. Хто побіждає, сильний. Ну, ми теж стараємося, щоб добре навчитися. Ми приїхали з командою, так, 7 чоловік, скільки змогли. Ну, пару медалей є у нас, пару проіграли за медалі. Ну, дуже хороший турнір, хочу сказати. І нам дуже подобається тут. Ми на цей турнір перший раз, наша команда. Ну, якщо ще залишилась половина людей, щоб відборотися, може бути, ще щось буде. Під кінець змагань учасникам були вручені золоті медалі та грамоти. Так, у командному заліку перемогу та перше місце посіли дзюдоїсти з України. На другому щаблі розташувалися команди із Грузії та Білорусі. Почесне третє місце зайняла команда із Молдови. Для мене дзюдо – це єдиноборство, для того, щоб я вийшов, стал первым, и когда ко мне полезли, чтобы я уже был готовый ко всему и смог бросить. Турнир очень классный, очень прикольный, медали очень классные. И вообще ремонтик сделали такой хороший. Взаємоповага до суперника заради досягнення більшого прогресу – таке гасло супроводжувало кожного з дзюдоїстів, котрі виборювали собі призові місця на татамі. Адже набутий у турнірі досвід дозволить його учасникам прогресувати далі і впевненіше змагатися у сутичках високого рівня. Сьогодні ми приїхали з виставою «Христос Воскрес». В ці дні, коли ми дійсно більше всього приділяємо уваги цьому святу, не просто як святу, а тій постаті, тій людині, яка прийшла на цей світ, щоб дарувати людям спасіння. Благодійники вирішили у простій та зрозумілій формі для дітей розказати, хто такий Ісус. Переконують, важливо це пам'ятати не тільки у дні Пасхи, але й у повсякденному житті. Щодня. Щоб діти вони пам'ятали про це, щоб діти могли просто проникнутися цією Божою любов'ю і передати цю любов іншим, тим, хто їх оточує. Щоб вони могли нести цю любов Божу в світ. З театром співпрацюють вже не перший рік. Оксана Мельниченко, директор Києво-Святошинського районного центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді, переконує, вистава має не тільки розважальний характер, але і виховний. Так як весь спектакль побудований на моральних цінностях. Близько 7 років ми вже співпрацюємо з церквою «Перемога», які щороку приїжджають до дітей і проводять свято, присвячене до Дня Пасхи. Це свято, мета його – привернути саме увагу дітей, що саме значить цей день. Знову ж таки, свято має виховний характер і розширює можливість сімей відвідати масові культурні заходи. На дітей чекала не тільки гра акторів-благодійників, але і різноманітні конкурси та подарунки. Адже головне – це увага та любов, щоб ніхто не почувався одиноким. Ми з різними виставами, з різною тематикою, ми їздимо в різні куточки, скажімо, Києва, в районах, а також за межі Києва. Тому реакція, звісно, завжди позитивна, тому що ми намагаємось робити вистави не схожими одну на іншу, тому що тематика в нас також різна, хоча вона все направлена на
Божу любов на Ісуса Христа, нашого Господа Спасителя, але в доступній формі для дітей ми її доносимо. Кожну тему ми доносимо до дітей,